Ні. Шлемофон. А де голова? Голова в другому направленні полетіла. Де? Ванькін шлемофон є, а голови нема. Насправді, скільки я бачу, Дивина? вони в шлемофонах не їздять. Це як з баштою танка. Через одного. Через одного. Ні, ну я не бачу, що це шлемофон. А це автомобіль одного чорта, який, вочевидь, допомагав окупантам. Або, можливо, окупанти використовували це авто, але якщо я не помиляюсь, то це чорт, який їм допомагав. Доїздився. Ось тут багато майна всередині, змародерені мобільні телефони, комп'ютери тощо. Ось такі наслідки має так званий руський мір в Україні. Розстріляне цивільне авто. Всередині сліди крові. Російські окупанти цілеспрямовано вбивали мирних людей. Це і є так звана денацифікація і демілітаризація від виродка і воєнного злочинця Владимира Путіна. Це поблизу Києва, на в'їзді до Ірпеня. Ось також наслідки приходу руського міра. Люди, які намагались втекти від російських окупантів. Автомобіль з написом «Діти» розстріляно. Так, а оце у нас... Та ні, слухай, тут башня, це не МТЛБ. Це БМП. БМП. Так, це російська розбита БМП. Точніше, її залишки. Ось катапська форма валяється. Отак от росіяни прийшли в Україну. Отакий от руський мір. Щось не пощастило їм дійти до Києва. Чомусь. Уявлення не маю чому. Що, ботиночок пустий? Ботинок чийсь? Та, але без ноги. Пустий. Отак от. Слава Україні! Героям слава. Це що? Це спецназівський ПНВ. Прилад нічного бачення? Це, скоріш за все, машина, ну, якийсь чи спецназ їхав. Ну, я таки бачив таке і спецназів на окремо. Ну так, да, в принципі. Та це приціл. Був. Оля, включай. Ти що собак понадивляєшся? Ось теж залишки одягу якогось Ваньки. Вон там іще лежать. І он. Та їх тут розкидано нормально. І пляшки. Мабуть, для мобільного присідання. А що це, Паша? Ось, власне. Вооружені сили Росії. Я думаю, що тут навіть нічого додавати в коментарі не треба. Ось так от виглядають вооружені сили Росії. Розірвані, порвані, брудні, валяються по українським лісам і не тільки. Оце має бачити кожна паскуда, яка протягом років кликала в Україну цей сраний руський мір, яка кликала сюди Путіна, яка казала, що у нас на Донбасі громадянська війна. Ось це в тому числі завдяки їм. Тому що якби у Путіна не було ілюзій про те, що тут хтось буде люб'язно зустрічати російську армію, можливо, він би побоявся сюди відправляти своїх уродів. А тепер поблизу Києва, в Ірпені, житлові будинки виглядають ось отак. Тварі російські. Це дитячий майданчик. Ірпінь. Житлові будинки. Місто Ірпінь.
Знову ж таки, після приходу так званого братського народу, русского мира. Освободителі, бляха. Операція евакуація кота. У нас є 300, але це не кішка, це Оля. Кішка її подряпала? Да. Як її звати? Ти не знаю. Перес. Періс, привіт! Господи. Що, тобі довелось жити при окупантах, та? Нічого, ми тебе врятуємо. Оце Періс. Знайомтеся. А ось іще житловий будинок. Ірпінь. Сьогодні в нас 3 квітня 2022 року. Ось отак от він виглядає після приходу русского міра. Отам ще автівка згоріла. Будинок, як ми бачимо, повністю зруйновано. Спасіба, так званий братський народ. Собачка! Привіт! Як ти? Господи, Боже! Бідний пес! Ходи до мене! Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи. Будеш їстеньки. Пішли, я тебе нагодую. Пес! Пес! На, на, на. Смачного, пан пес. Я розумію, що це не росіяни, вони не такі смачні. Але тримай. А тут багато нема насправді. Тут ось. Боже, Боже, на. Ой, аж за палець мене вкусив. Ти хороший пес. Хороший пес, хороший. Тримай. Так, вибачай. Їж. Ось ще шматочок. На. Смачного, пан пес. Боже, який голодний. Росіяни закінчились і пес зголоднів. Я мушу їхати, пес. Я тебе не можу забрати. Але я впевнений, що в тебе все буде гаразд. Прийдуть твої власники, можливо, вони навіть відео це побачать. А це тут був більярд. Власне, ви це самі можете побачити. Караоке, банкети. А ось готель та магазин будівельних матеріалів. Як бачимо, друзі, більярд, караоке, будівельні матеріали та готель становили дуже серйозну загрозу для Російської Федерації. Тому війська героїчні Російської Федерації рознесли ці всі будівлі. Цілком може бути, що під час героїчної боротьби російської армії проти кіосків, магазинів, вони навіть зазнали якихось втрат. Цього ми поки що не знаємо, але я знаю точно, що кожна паскуда, яка вчиняла ці воєнні злочини, рано чи пізно понесе за це відповідальність. І якщо не Міжнародний кримінальний суд наздожене цих потвор, то я впевнений, що українські добровольці, спеціалісти по денацифікації російських окупантів зможуть дістати і знищити усіх цих воєнних злочинців, де б вони не знаходились, де б вони не були. Це він по котам лазив? Так, так. Це ви їх на гарячому піймали? Нас награбував. Все, закривай. Там ще серебра хватає всяке говно. Та і золото там є. Тут, Северинівська 68. А, ну і житлові будинки. От теж, бачите, відбулася денацифікація житлових будинків. Оце російські паскуди кажуть, що вони не стріляють по житловим об'єктам. Бачите, як не стріляють? Кажуть, що тільки по військовим цілям стріляють. Оце військова ціль. Дуже схоже на військову ціль. І ось іще для переляканих російських нацистів це все становило серйозну небезпеку. Ні, ну дивись, ось тут літера V. Це один з різновидів новітніх свастики. Так, дивіться під ноги, шановні.
Рації шматки валяються. Так. Це що в нас? Господи! Взуття валяється. БТК група. Ванька тікав, взуття потеряв. Залишки снарядів, знову взуття валяється. Господи, оце вони драпали звідси. Це рештки якоїсь сумки. Це у нас що? Рештки Ванькіного одягу. Я так розумію, це комір від бронежилета. Штанішки. Господи. Це значить, якщо лежать штанішки, то в самих трусиках його зняли. І десь тут розіп'яли поруч. Цікаво. Це що у нас? Бабушка. Енциклопедія народної медицини. Рак. Продовження. Мабуть, не допомогло. Подорожник треба було прикладати. Щось не пощастило комусь тут, якимось Ванькам. Зате пощастило Збройним силам України, які їх тут знищили, цих паскуд. А ось іще один подарунок від руського міра. Бачите? Отакий. Розірване валяється. А що тут? Ось воно від танка. Ну це від нього башта, походу, валялася. Ось армія Росії. Нажерлись паскуди. А вони не жруть свої сухпаї. Вони постійно, я тобі скажу, навіть в димах. Та жруть, у них буває, типу, коли взагалі нема постачання, їм нема що жрати. Обережно. Воно, в принципі, розірване. Коли нема що жрати, то вони жруть усе. Собак їли. Я перехоплені розмови слухав. Контора публікувала. Вони хавали собак. А ось снарядик валяється. Ціленький, бач? Це школа номер 3. Також Ірпінь. Як бачите, школа теж дуже серйозну загрозу становила для російської армії. Бідна російська армія дуже боялась цієї школи, тому була змушена її знищити. Ось на що перетворилася школа. Місце, де мають навчатись діти. Сліди від влучання снарядів. Оце вхід до школи виглядає ось отак. Це називається російські паскуди самі нормально не живуть і хочуть, аби ми нормально не жили в нормальних умовах. Але нічого, ми це все відбудуємо. Кожна паскуда, причетна до цих воєнних злочинів, буде нести відповідальність, як я вже казав неодноразово. Ось вид зсередини цієї школи. Знаєте, друзі, я вам не показуватиму вбитих цивільних. YouTube не дуже любить такий контент, але оце вам все покажу. Друзі, ми з вами не маємо права це все забувати і не маємо права це пробачати російським окупантам. Тому що якщо ми про це все забудемо, якщо ми їм це пробачимо, то це все буде повторюватись знову і знову. Вони однозначно будуть намагатися ще нас завоювати. Зараз війна ще триває. Але навіть коли ця війна завершиться, мине 10, 20, 30 років і російські окупанти будуть намагатись знову нас знищити. Тому ми маємо максимально посилювати свою обороноздатність, щоб вони боялись навіть підходити до наших кордонів. Щоб вони боялись робити ось отаке. Щоб вони знали, що на українській землі на кожного окупанта чекає тільки
смерть. Що будь-який похід в Україну для них перетвориться на пекло. 100%. Жодного толерування російської музики, російської так званої культури, будь-чого російського в нашому суспільстві бути не повинно. Я про це говорив 8 років. Я про це постійно розповідаю у себе на каналі. І до цього вторгнення розповідав і казав, що це небезпечно. Що коли в нас є один так званий простір культурний, ну і інформаційний з росіянами, рано чи пізно росіяни будуть це використовувати для того, аби виправдати свої атаки проти України. Власне, ось результати. Бачите? Ось оце російський культурний простір. Ось отак це виглядає. Немає у нас із ними нічого спільного, із цими варварами, із цими паскудами, із цими вбивцями мирних людей та цивільних. Немає нічого спільного і бути не може. Ось що здатна нести Росія. Смерть, знищені житлові будинки та горе. І це, друзі, центр Європи. Мені цікаво. Думаю, мене зараз отак буде видно. Мені цікаво, скільки ще мають російські окупанти розбомбити житлових будинків, скільки ще вони мають закатувати, вбити цивільних людей для того, щоб Європа роздуплилася, щоб ці цивілізовані країни нарешті почали приймати правильні рішення і припинили будь-яку торгівлю із російськими окупантами. Щоб вони почали нам постачати нормальне озброєння, авіацію, артилерію та засоби повітряної оборони. Тому що якщо не зупинити ось тут російських окупантів, цю орду, то завтра, і я не перебільшую, Польща, Литва, Латвія, Естонія, а потім і Німеччина будуть виглядати так само. Знаєте, під час Другої світової війни, на початку самому її, теж деякі європейські політики думали, що Гітлера не варто сильно зупиняти, не варто на самому початку Другої світової йому було протистояти. Може він там захопить трошки Польщу, потім зупиниться, може Судети забере собі і зупиниться. Зрештою, це переросло просто у Велику світову війну. В геноцид, в масштабні воєнні злочини. І зараз те саме відбувається в Україні. Якщо цих виродків не зупинити тут, отак будуть виглядати усі європейські міста.